Прес-секретар Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова заявила, що Росія готова вести переговори з Україною з урахуванням тих реалій, які складаються на поточний момент. А як нам це розшифрувати людською мовою? Людською мовою це звучить наступним чином. Ай-яй-яй, хотім переговорів. Очень хотим переговоров. Вот очень надо. Чому? Тому що для них це потреба зараз в перегрупуванні і в грані часу. Про це вже сказано було дуже багато. Росія готова до цього. І зараз вони Херсон таким чином намагаються видати як жест доброї волі. Давайте ще почекаємо, звісно, чи вони підуть звідтіля з Херсона, чи вони підуть так, як вони заявляють. Це перша інтрига. Друга інтрига – це їх лякалка з приводу дамби і того, що Україна нібито збиралася змити їх там разом з населенням тощо. Вона, звісно, залишається. Хоча банальне знання географії, воно підказує нам, що поки українські війська не взяли лівий берег Херсона, скоріш за все, на такий крок з боку Росії не варто очікувати, тому що затопить декілька кілометрів вздовж берега, перш за все, на лівому березі, на правому березі втрати і пошкодження будуть не настільки серйозними. Відповідно, кращого способу, щоб вистрелити своїм же військам в спину і геть придумувати росіяни, якщо дійсно її підірвуть, зайнявши позиції на лівому березі. Для нас, принаймні, свідчитиме про те, що якщо вони йдуть на такий сценарій, то їм прийдеться хоча б на 3-5 кілометрів відійти від берегової лінії вздовж лівого берега Дніпра глибше, туди за Олешки і далі. Тому, якщо говорити про цей ухід з Херсона і дипломатичну заяву, то це намагання продати Херсон як жест доброї волі і отримати щось взамін. Очевидно, що по закритих каналах зараз Росія буде казати, що от дивіться, ми визнаємо реальність, яка створилася, і ми з Херсона пішли, готові йти, а тепер, щоб ми це реалізували, давайте щось нам пропонуйте, і давайте саджайте Україну за стіл переговорів. А що пропонуйте, Олеже, а що пропонуйте? Що вони чекають від України? Яких пропозицій? Ну, наприклад, зупинення бойових дій з фіксацією лінії зіткнення де-факто, яка зараз. Це ж вони цією заявою відмовились фактично від приєднаних до себе жодного дня і секунди не підконтрольних їм частини Запорізької, Херсонської областей, Миколаївської. І поруч з цим вони таким чином, фактично, тобто що вони можуть хотіти? Фіксування лінії, далі це коридор до Криму сухопутний, далі це можливі демілітаризовані зони, наприклад, для того, щоб не вступати в бойові дії, поки вони мілітаризуються. Тобто пакет такий собі «Мінськ-3», умовно кажучи, тільки в нових реаліях. Це те, що зараз Росії було потрібно. Їм хоча б треба зиму перезимувати для того, щоб переозброїтись, принаймні екіпірувати тих чмобіків, які є, трішки поповнити запаси точної, високоточної зброї, підремонтувати техніку, поставити промисловість на військові рейки. А от потім з весни можна тоді починати новий виток кампанії. Тому що зараз Росія програла військову ініціативу, дипломатичну, інформаційну ініціативу. Їм потрібно там відновитися. От, до речі, вже я цитувала сьогодні Михайла Подоляка, він сказав, що поки що українська сторона не бачить ознак, що російські сили відходять. Так само зробив заяву голова Миколаївської ОДА Віталій Кім, він теж сказав, що він не вірить в те, що російські сили відведуть свої війська. Ну і так само Ян Столтенберг, генсек НАТО, відреагував на заяву російської сторони. Він каже, ну давайте почекаємо, подивимося. Тобто я так бачу, що принаймні поки що в інформаційному просторі з української сторони і від європейських партнерів звучать такі дещо сумніви стосовно того, чи справді Росія буде покидати ці території. У мене питання тоді стосується, як Володимир Путін зараз це може пояснити своєму електорату, суспільству російському, про те, чому вони покинули Херсон. Тобто, чи не вийде це для нього, таким не перевернеться в велике політичне фіаско і що спровокує, можливо, якісь там, я не знаю, протести, не протести, але ж реально дуже багато загиблих. Заради чого його почнуть питати? Ми от взяли, скажуть, Херсон, а тепер ви віддаєте. Тобто, чи не стане це причиною протестів в Росії? Ні, протестів не буде. Росіяни ці гибли гинули не за Херсон, вони гинули за велику побєду, за можем повторити, і вони готові гинути і далі. Соціологія це чітко демонструє. Поки що кількості трун в Росії недостатньо для того, щоб говорити про серйозні
серйозне соціально-політичне напруження. Воно лише локальний характер носить, і то не масовий, і навіть там, де багато трун, їх все одно поки що недостатньо для того, щоб цей протест дійсно виходив на вулиці. Перше. Друге, як пояснити? Дуже просто, Папа Римський вже сказав, він не вірить в те, що росіяни можуть чинити звірства. Вони ж великі гуманісти. І сьогодні його фактично повторив Суровікін і сказав, що життя російських солдат дуже цінна і важна, і ключове, відповідно, треба провести ці маневри з заняттям лівого берегу. Шойгу йому відповів, що так, він розділяє цю думку. І дійсно, життя є важливим, відповідно, потрібно зайняти лівий берег. А у всьому негативі, чому так сталося і чому потрібно тепер займати їх? Хотіли взяти Київ за 3 дні, а тепер будуть за 3 дні полишати Херсон. А в цьому, звісно, звинуватять російських генералів. Це не будуть пояснювати по російському телебаченню. Але якщо поставлять таке питання, воно постане, то, як завжди, винні знайдені, винними будуть цапами відбувайлими генерали, які допустили цю ситуацію. А Путін, от, і разом з притомною частиною військових, прийняв складне, але правильне, мудре рішення зберегти життя росіян, бо вони великі гуманісти, читаємо класиків. Ну, звісно, беремо водки.